А зараз ми знаходимося в кімнаті, де ми всім відвідувачам розповідаємо про те, як відходи шкодять довкіллю. Так розпочинає свою першу екскурсію координаторка навчального центру поводження з відходами Світлана Каретун. Каже, у залі сміттєвого жаху можна відчути, які запахи мають сміттєві відходи. Для цього потрібно лише підняти ось цю штучку, вшикнути і нюхати. Запахи насправді не дуже приємні, тому чутливим краще не нюхати. Відчути запах шкільної піци зі скошеною травою вирішив міський голова Олександр Семчишин. Третій тематичний зал – це зала розумного поводження з відходами, зазначає Світлана Каретун. Де ми вже розповідаємо, як потрібно сортувати відходи, як їх здавати на переробку, як поводитись з небезпечними відходами, як розрізняти маркування на різних видах відходів. Наступна зала – це компостування. Там можна познайомитись з роботою компостерів, а також спробувати підживити наші рослинки за допомогою отриманого компосту. Остання п'ята зала – це зала сміттєпереробного комплексу. Це сортувальна лінія, яка дає можливість відсортувати відходи в двох режимах. Перший режим – це автоматичний, коли всі відходи рухаються і розділяються на метал і інші відходи. Механічний режим – це коли лінія рухається, ми самостійно маємо відсортувати відходи і скинути у відповідні контейнери. Екскурсії навчальним центром проводитимуть за попереднім записом, говорить координаторка центру Світлана Каретун. Це буде і для школярів, і для студентів, і для дорослих, і для сімей. Тобто в нас будуть заплановані екскурсії по 4-5 в день, до яких можна буде долучитися. Або попередньо можна на них записатися, або просто прийти на конкретну годину. В який час ми будемо висвітлювати у наших соціальних мережах. Хоча б раз на рік на екскурсії до навчального центру планують приводити і школярів, і студентів професійно-технічних закладів освіти, говорить директорка міського департаменту освіти і науки Надія Балабуст. Декілька років ми сортуємо сміття у закладах освіти, а тепер учні нашої громади матимуть змогу прийти у сучасний центр, де професійно їм пояснять важливість цієї проблеми, навчать правильно сортувати, навчать це робити у ігровій діяльності, яка найкраще підходить діткам такого віку. Ремонт та спецобладнання для навчального центру коштувало 3 200 000 гривень, розповідає заступник Хмельницького міського голови Микола Ваврищук. Частина співфінансування – це Хмельницька обласна рада надала, частина співфінансування – це Хмельницька міська рада і частина самих коштів – це безпосередньо комунальне підприємство «Спецкомунтранс». Центр буде діючий, постійно діючий, він буде працювати постійно в робочі дні. Тут будуть постійно представники, які готові приймати групи, готові приймати школярів, показувати їм. 1 700 000 гривень взяли із обласного бюджету на усі експонати, які представлені у центрі, каже заступник голови Хмельницької обласної ради Володимир Гончарук. За словами Світлани Каретун, центр поводження з відходами працюватиме щодня у будні з 9 до 18 години. Відвідування 5 тематичних залів навчального центру безкоштовне. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.